Маємо повідомлення від британської розвідки, яка говорить про те, що пріоритетом командування Російської Федерації залишається станом на зараз захоплення от саме Донецької області. І про це ми можемо поговорити із консультантом Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, з військовим експертом Іван Ступак з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий ранок, студія, вітаю вас. Ну, от британці говорять про те, що все ж таки ціль номер один для Путіна і його команди – це захопити Донецьку область. Усю мається на увазі, усю Донеччину. Чи розділяєте ви цю позицію і з чого роблять британці такі висновки, як думаєте? Так, я розділяю. Дивіться, зараз я вам все поясню, все зрозуміло. Давайте. Дивіться. Хто наступає на Донеччину? Наступають вагнерівці. Наступає, ну, Пригожин і його компанія «Вагнер». Він взяв на себе певні обов'язки в Кремлі, що він зможе, йому тільки треба більше людей, більше техніки. Десь в вересні місяці йому це все дали. Пам'ятаєте це епічне відео, де він вербує так активно на камеру людей, ув'язнених. Тут набери людей, на тобі авіація, на тобі важка техніка, йди форсуй. Йому треба було показати, що він Пригожин, Вагнер, набагато краще, ніж Шойгу. І він почав це протистояння, що я крутий, Шойгу ніхто, а там і деякі губернатори ніхто, що він вже набрав сили. І ось вже більше 2 місяців йому це не вдається. І я бачу, що він кидає все більше і більше сил, що ось ще трішечки дожати. І все буде добре. Просто так склалося, що саме на тому напрямку для росіян більш зручно наступати. Вони за 8 років створили все ж таки на тій території, там Донецькій області, більш розгалужену мережу складів, там логістичні ці маршрути. Тобто для них це зручніше, ніж ново окуповані території Херсонської та Запорізької областей. Там важче. Там і люди, в принципі, вже, ну, я не скажу, що всі свої, там проведені зачистки, фільтраційні заходи, тобто мало вже людей з проукраїнською позицією, а там когось вбили, когось депортували, когось перевербували, і там для них простіше. Тому вони кидають ще більше сил для того, щоб взяти хоч щось і показати Путіну, що ми можемо. І з кожним днем, коли все менше вірогідність захоплення, то погіршить ситуація особисто Пригожина в кремлівській вертикалі. Ну, дивіться, вони сил все більше кидають, так, але результати від того кращими у них не стають, на жаль, для них, на щастя, для нас. Як ви вважаєте, все це впливає на підтримку Путіна, зокрема, в Російській Федерації, бо Інститут вивчення війни говорить про те, що це добряче б'є, власне, по його авторитету, зокрема, ось події на Донецькій в Донецькій області? Так, давайте, щоб ми з вами так по-пустому не розмовляли. Дивіться, от ключові маркери для вас. За останні тижні з топ-10 найбільш переглядаємих програм випали, в Росії маю на увазі, випали програму про війну. Оце Скабєєва, Симонян, всі ці ток-шоу, тобто їх нема, їх замінили розважальні шоу. На минулому тижні з топ-100, не 10, а 100, в цьому топ-100 переглядаємих, найбільш переглядаємих програм Російської Федерації на 62-му місці була програма Скабєєва, ці 60 хвилин, да, Скабєєва, Попов, і все. Тобто ви повинні розуміти, що російський нарід, як я його називаю, я не скажу, що він вже проти війни, але вони намагаються всіляко дистанціюватися від війни. Військова риторика їм не подобається, а тепер зрозумійте логіку Кремля. Їм необхідно зараз продовжувати цю другу хвилю мобілізації. Перша хвиля була, вони офіційно не припиняли, тут друга хвиля, і вони бачать, що по статистиці, що народ не хоче, він відмовляється від військової риторики. І ще такий ключовий показник, Федеральна служба охорони Російської Федерації, вона завжди проводила, ну, періодично проводила різні дослідження соціальної думки, суспільної думки. Вони ніколи не розголошувалися, це виключно для внутрішнього користування Кремля. І ось в цьому, ну, минулому місяці вони повністю відмовилися від таких досліджень, мотивуючи це, ну, а на що треба? Ми і так все розуміємо, нічого цікавого ми не дізнаємося, ми не будемо проводити дослідження. Тобто, зрозумійте, починається страусина така позиція – голову в пісок. Угу. Ну, це, мабуть, означає те, що вони готові до такої, знаєте, затяжної війни, але не, ну, бачать, що перемог немає, тому будуть просто тупцювати на місці, ну і, власне, витрачати на це гроші. Мабуть, ви ж бачили вже повідомлення про те, що
по бюджету там їхньому вони третину бюджету готові витрачати на армію. Можливо, їм більше і не треба? Ну, дивіться, вони ТПГою хочуть витрачати третину бюджету. Намалювати бюджет можна будь-який, але дивіться, там була встановлена стеля на російську нафту, 60 доларів. Там багато експертів казали, ой, та ну це нема, це мало, треба ще нижче. Ну, ціна підстрибнула, скажімо так, отрицательний рост у ціни на нефті російської, там десь 43 долари вже котируються за барель російської нафти. Тобто це, скільки я знаю, в рівень з собівартістю. Тобто з чого вони будуть створювати свій бюджет, це дійсно загадка. Зрозуміло. А як ви вважаєте, як можуть найближчим часом розвиватися події? От ми щойно говорили з Роман Костенко до нас приходить, він говорить про те, що треба слідкувати от саме по запорізькому напрямку, що там відбувається, бо ми чимало, звісно, ефірів присвячуємо Бахмуту, Донеччині, але може щось відбуватися і на запорізькому напрямку. Як вважаєте, ось цей регіон для Росії, він наскільки стратегічно важливий зараз? Так, дивіться, по цьому регіону, те, що я зараз бачу, вони відійшли від Херсону, відійшли там трішечки від Дніпра на схід, починають вибудовувати лінію оборони. Вони, до речі, розуміють, якщо мапу зараз включити, подивитися, цей населений пункт Армянськ, це один з виходів з Республіки Крим окупованої, це теж є одним з ключових таких, одна з ключових артерій сполучення Криму з окупованою територією, по якій переходять запасні частини, паливо, боєкомплекти, люди ротуються. Наші війська вже можуть дотягуватися до, так умовно, обережно дотягуватися до цієї лінії сполучення. Вона вже не є безпечною. І я бачу, що вже тривалий час вибудовується наступна лінія оборони, яка буде пролягати по таких населених пунктах. Гінічиськ, умовно така лінія нагору, Мелітополь і туди на гору до окупованої, ну, до кордону окупованої Запорізької області. Тобто це буде така, я думаю, остання лінія оборони, ну передостання, остання буде вже в Маріуполі. І дивіться, ситуація навколо Запорізької АЕС, вона зараз затихла, але вона дійсно там розвивається дуже активно. І є великі перспективи, що до кінця року там дійсно може бути ДМЗ, демілітаризована зона, безполітна зона, під егідою МАГАТЕ, і можливо там будуть знаходитися не наші військові, а тільки наші поліціянти, озброєні табельною зброєю, тобто не буде там важкої техніки, і радіус навколо станції, безпечний такий ДМЗ, може коливатися від 10 до 40 кілометрів. Тобто, ще раз, там, де немає російських військових, там же перемога, там же звільнена наша земля. Трошки ми вже зачепили з вами тему того, що говорить по війні британська розвідка, але ось люди в чаті, за що ми дуже дякуємо, друзі. Пишіть, будь ласка, питання гостям наших розмовних студій, але не забудьте перед цим підписатись на наш канал. Тож, питають у вас, Іване, британська розвідка запевняє, що Росія найближчим часом не досягне своєї мети в Україні. І люди питають, на вашу думку, чому? Через те, що зброї в них немає? Через те, що у них немає військового командування, як ми говоримо, якщо вже там зеки воюють, так, то, можливо, і сил уже немає. Як вважаєте, які причини? Ну, давайте, питання класне, супер. Дивіться, багато їх складових, можна казати, є там західна зброя, це супер. А те, що ми перерізаємо логістику, це супер. Ну, бачите, постійно там в Мелітополі, там база за сітінцями зірвалася, тобто мінус люди. Невідомі патріотично налаштовані громадяни підривають аеродроми в Енгельсі. Ну, ми ж не знаємо, хто це зробив, хтось патріотично налаштований. Але я бачу ключовий момент. Окей, там так, ще наші військові, беззаперечно. Але в чому велика різниця між російським стилем командування та українським? Російський стиль – це класичний радянський стиль, коли є великий керівник, і він повинен дати відмашку, повинен дати на дозвіл. Ініціатива ні в якому разі не заохочується на нижчій ланці. Тобто є команда, працюєте. Немає команди, не працюєте. І оцей класичний догмат, ініціатива б'є ініціатора, це є в Росії. Що є в Україні? Європейський стиль керування. Ну, максимально, скільки зараз це можливо. Коли ініціатива знизу, вона всіляко підтримується. Якщо військові, там, середнє командування проявляє ініціативу, каже, у нас є такий задум, ми можемо зробити операцію на місці.
це заохочується. Заохочується ініціатива, щоб люди проявляли креативність, вони починають працювати більш ефективно, більш завзято. І цим ми дійсно відрізняємося. І це дозволяє робити зухвалі операції, на які росіяни не спроможні через свою закостінілість свого командування. Як ви оцінюєте загрозу з боку Білорусі? Тому що от свіжі дані від Інституту вивчення війни, вони говорять про те, що станом на зараз, так, за нинішніх умов, Білорусь, наступ Білорусі неможливий і, по суті, вони певної загрози для нас зараз не становлять. Як ви вважаєте, як вибудовуються зараз відносини між Білоруссю та Росією і як ви оцінюєте загрозу наступу саме з боку цієї країни? Ну, я постійно казав, що загроза є, вона вище нуля, але вона не супер-супер-супер критична. Там багато складових є, що дійсно була можливість, щоб росіяни, вірніше, білоруси могли зайти на територію України. Це перші тижні російського вторгнення, там була така провокація, вже все йшло до того, що білоруси долучаться до цієї війни. Однак Лукашенко якимось своїм, також животним чутьом, якось відмовився від цієї участі. Він продовжує грати на боці росіян. Він всіляко підтримує. Він складає якісь казки про те, що готувалося вторгнення на територію Смоленської області, якось там через Донбас. Я не знаю, яким чином це є інтерв'ю. Його дуже цікаве таке. Дід перестав пити таблетки і починає щось фантазувати. Але він максимально намагається дистанціюватися від війни в Україні. Він підтримує риторику Путіна, дає можливість російським військовим знаходитися на території Білорусі, проводити навчання. В той же час багато важкої техніки вивозиться зі складів армії Білорусі на територію Російської Федерації для участі у війні в Україні. До речі, декілька місяців тому, місяць тому наші військові підбили гелікоптер вагнерівців, і коли його роздивлялися, там був прапор Білорусі, ну, зафарбований. Угу. Тобто навіть і гелікоптери передавали. Більше 60 тисяч тонн боєприпасів вивезено зі складів Білорусі. Тобто важко наступати, коли в тебе немає важкої техніки, немає боєприпасів. Для відволікання уваги – так. Але давайте зважимо, скільки білорусів, білоруських військових загине тільки при спробі переходу нашого кордону. Тобто це не кордон зразка лютого 22-го року. Проти танків, проти піхотні міні, підірвані всі лінії сполучення, дороги, мости, літають дрони безкінечно наші. Тобто це дійсно буде дуже важко для білорусів і кровопролитно. Мабуть, ви теж бачили інформацію про те, що там в Білорусі на підприємствах збирають гроші на допомогу мобілізованим військовослужбовцям РФ. Причому вони там якось пишуть, ну, не конкретно там, якось вони пишуть іноземним військам і так далі. Як ви вважаєте, так це ж свідчить про що? Про те, що сильна армія світу, так, друга, як вони говорять, не така вже й сильна, якщо Білорусь збирає їм на допомогу, ну, збирає їм допомогу, власне, на підприємствах. Так ми вже бачили цю історію, там і в Північній Кореї розмови, що там будуть щось брати, і в Китаї щось прохали. Там хтось їжу, одяг допомогу шиє, пам'ятаєте, китайці чи хто їм зараз одяг шиє? Хтось шиє одяг, білоруси, да, допомагають, хто чим. Да, хто чим може допомагає, Іран дає безпілотники, там навіть була така розмова, що начебто Іран постачає шоломи російським військовим, оскільки було багато кадрів, відеозйомки, де російські військові саме, ну, зима, а в них шоломи не зеленого болотного кольору, як це в них зазвичай, а вони такого пісочного кольору, і багатьох була така думка, що це саме Іран постачає, але дійсно, ну, немає достеменних даних на цю тему. Зрозуміло. А як ви оцінюєте співробітництво Російської Федерації з Іраном станом на зараз? Знаємо, що партії дронів іранських таки заходять в Україну. З приводу балістичних ракет поки що інформації ми не маємо. Як ви вважаєте, от саме балістичні ракети, все ж таки іранські, рано чи пізно з'являться у Російській Федерації? Я не готов сказати, коли вони з'являться, чи з'являться взагалі. Така розмова є, але ж дивіться, західні країни працюють над тим, щоб ці ракети не з'явилися
у Російській Федерації, тим паче не бомбардували українські міста. Сполучені Штати працюють, країни Європи працюють, тиснуть на Іран з різних боків, намагаються перерізати їм ці логістичні ланцюжки. Про це багато казалося. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що це дуже важливо. Коли немає запасних частин, коли немає мікроелектроніки, немає деталей для виготовлення ракет, то і вся ракетна програма та дронова, вона зупиняється. Це дуже важливо. Але я бачу, що ми знаємо, що принаймні Іран запросив допомогу у Росії для розгону маніфестацій, які вже більше 3 місяців тривають в Ірані. Тобто Росія, треба віддати належне, спец по розгону своїх громадян. Дуже активно вкладалася в виготовлення різноманітної техніки, сльозогінний газ, якісь акустичні прилади для розгону натовпу. Тобто це все у Росії є, і ось Іран дуже нуждається в цій техніці. А як ви оцінюєте останню заяву, дай Бог, щоб останню, але, на жаль, крайню заяву Путіна про те, що вони можуть застосувати Росія превентивний ядерний удар і, власне, реакцію на ці його заяви? Дуже багато аналітиків написали, що це може статися після деокупації Криму, тому що це вже буде такою, знаєте, найвеличнішою поразкою для Путіна в цій війні. Так, він продовжує розмахувати цією ядерною дубиною. Особливо на початку травня він там активно махав, потім було затишшя. Потім була інформація, що представники Китаю дуже жорстко поспілкувалися з росіянами на цей привід, сказали, що це недопустимо. Мені дуже сподобалася реакція голови уряду Індії, який сказав, США, я взагалі не буду зустрічатися з Путіним, оскільки він погрожує всьому світу ядерну зброю. Одна справа мати ядерну зброю і десь прописувати собі в теорії, що ти можеш її використати, і всі твої сусіди знають, що в тебе це є. А інша справа – розмахувати, погрожувати всьому світу. Це ж дійсно буде кінець світу, або там принаймні більшої частини світу. Що ядерний попіл, ядерне зараження, декілька там сотень років може бути зараження, в залежності від виробу. Але я впевнений, що країни, зокрема Туреччина, Індія та Китай, вони будуть тиснути на Путіна і ні в якому разі не дозволять йому це застосувати. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам за цю розмову, за аналітику. Іван Степак був з нами на зв'язку, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки і військовий експерт.